So, hi everyone, it's Lida and Ola. We are coming to the Oktoberfest just now. There is a chance of 5 Channel and also TSN. We are looking also, it's quite silent here. Good sun is shining. We are coming to the October Palace because there is a meeting of the deputies and also people speaking about the situation that was staying and at the Luchevsko Street. Yes. Доброго дня, це Ліда і Оля. Ми ведемо стрім англійською та українською. Зараз ви бачите сонячну погоду і багато протестувальників на вулицях. І ми йдемо разом в Жовтневий палац, де відбудеться зустріч з депутатами. It's also, we can see crowded Maidan Street, Trichetik, and also lots of guys that are coming, just walking, having fun, and yeah. Ми бачимо, що весь сніг з підлоги люди позабрали і забули з нього барикади. Наразі маємо ситуацію в Києві, коли сніг взимку всього скоштує. Yeah, you know, there is a people who are clearing all the snow, not the government, not the non-government structures, just also people clearing by themselves their streets at Kyiv. Yeah, you can also have a quick look. Тобто, якщо у вас є вдома непотрібний сніг, ви можете покласти його в мішок і привезти на Майдан, докласти до барикади. Yeah, just come here, take some snow, if you want. Just. Ми не закликаємо цього робити, але якщо у вас є бажання і натхнення, якщо немає грошей, які ви хочете пожертвувати, то можете пожертвувати просто have a quick look. There is beginning of snow. And there is a borders without snow and with snow. You can also cleaning. Also, there is a calf espresso bank. Can you just taking? Oh, we are coming to the Oktoberfest Palace. Just you can see a lot of people. They're cleaning the snow. And Сянковий палац, майдан схожий на такий середньовічний колізей. Трошки. Middle Colisée, Middle East. Just to a lot of flags of Ukraine writing Воля Павличенка, Горохів, Білорус, also there is some two coming. Oh, sorry, wait a minute. Я мала тобі допомагати. I just want to read your comments. That's why, no comments, yeah. Just, if you want to write something, having some interesting thoughts. Yeah, just write and we will answer questions. We can translate into Ukrainian. Also, пишіть коментарі українською, російською, англійською, німецькою. Ми будемо вам відповідати. I can understand these languages also. And if you have some reason, you can also see it. Just coming, no faces at all, because just somebody can see us. Let's tell the police about it. And there is a people who are staying here, waiting for the deputies. No faces at all. Ми не показуємо обличчя, тому що нас можуть дивитися досить різні люди і не обов'язково всім знати,
хто тут стоїть в лавах самооборони. Yeah. We just can see some sky and there's a great view out of here. Just you can see all the Майдан. Just look. Нашому особистому надзвичайному стані, скажімо так. Також Токар Сергій, четверта сотня, Івано-Франківськ. After this Trevor Palace, we want to go to the first lane of Brookets, at this is the street. And also, we want to go to Institutka and find some Brookets or police, just for watching what they do and also після жовтневого палацу ми підемо на барикаду і показуємо вам, що будеться наразі на барикаді на Грушевському. Так дивити страшно. Ми не показуємо обличчя. З рентгенівським цим. Серйозно? Привіт, як справи? Клас. Кетчер, можеш посмотрити? Хлопці, доброго дня. Доброго. Як справи? Потихеньку, як справа, так зліво. Ви виспались сьогодні вночі? Ні, ми лише приїхали. А ви тільки приїхали? З Косова. З Косова? Ну. А я була нещодавно в Косові. Повезли. Дуже гарне село. Місто. Місто, не перепрошую. А що вас? А ну розкажіть, що вас вирвало з такої курортної зони сюди до цього Києва? Що, за мене вирвали закони? Ага. Доповнення до Конституції. Ну добре, а скажіть, будь ласка, ви знаєте, що за носіння одягу цього захисного і всяких захисних штук не це вже... Не хочеться матюкатися, тому я краще промовчу. Ага. Ні, однак. Вам, у мене двоє дітей. І що вам сказала жінка, коли вас провозили? Жінка закатала рейвах, а мама сказала їдь, синку, раз треба, значить треба. Добре, ну якщо вони зможуть вас подивитися, хоча ваші ноги в інтернеті. Дякуємо, гарного дня. Thank you very much. So now we are coming to... Oh. We're coming out of this place, because we have information that somebody can watch us, somebody can see us, and that's why we're kind of spies. Like Nida. Yes, and also Nida West Press. Yeah. And then we just want to go there, find some rest for press, because... А зроблено те, що пишуть, що цим стріляють, зараз ми зрозуміли, що треба одягати вже на кишені. So, guys, sorry for that view, because we just should go. So, Lida, are we going to our tents and then find you some jacket? And so, we don't have this deputy meeting now. Yeah. So they are waiting also. So they don't want friends there? Yeah, I think so. They are waiting here. I think they also have a meeting and they just want to go to the Hrushevsko street. That's why we are going out of there, because we didn't want to show faces and to show the situation, what is happening near the October Palace. Also, like, we don't want to show the people, unfriendly people, too much. That's why we are going to our tents, taking some jackets and go to the Institutka street, and then wanting to go to the Hrushevsko street. Yeah. Їх показуємо, що в нас буде. Можна піти і потрібно піти хлопцям і там допомогти, і на барикад.
на іграх також ми знаємо, що зараз Now there is interesting facts about that when you're filming something and without faces, you should be very careful, and it's very slight here on the road, because a lot of people are still cleaning all the snow, and Christmas tree, you can also... We have our comments, first comments. I can understand you. I was bad learning foreign language. Я думаю, що це дуже хороша нагода повчити англійську мову. Мені здається, що тільки спілкування з власне native speakers, з людьми, які говорять англійською. От ви бачите зараз нас, ми махаємо вас вам руками. So, ідемо до нашого намету. Я чекаю Дану, яка зараз одягне жилет. Поки що познімаю обстановку навколо. Поки що українською. Тому що попросили українською одягати. Отже, що ми бачимо? Ми зараз будемо йти з Даною на Інститутську вулицю. Так тут не знімаємо облич. Тому що у нас зйомка без облич, власне, з коментарями. Тобто бачимо барикади. Ось ми тільки що були в Житовому палаці. Власне. Та, йолку ми не прийшли. Вона стоїть справа, тобто справа отам. Ми на мене йти не будемо, тому що в нас є ще одна камера, яка власне транслює вигляд із ялинки. Ось. Вода підготовлена, тикса розпалювати і сам вогонь. Сам вогонь. Так, ми йдемо, чекаємо на Дану і будемо... Ось, бачите, ви такий профспілок, в принципі. Ось наша палатка. Ось наші журналісти, які зараз чекаємо Дану. Власне, я зараз збережуся. А, маленьку ялинку ми прийшли. Так, маленька це була. Ми бачили, щоправда, 4 ялинки. Тобто вони стоять місцями. Зараз я збережуся, хвилинку перервуся,